Тернополянка Юлія Лещишин до акції долучається 5-й рік поспіль. Попередні роки я долучалася молитвою і доброю справою, адже суть акції – це є на 33 години дотримуватись таких трьох основних пунктів – це піст, молитва і добра справа. І цього року я вперше вирішила, що я ще відмовлюсь від їжі. Юлія Лещишин розповідає, вперше акція сопричастя відбулася у 2003 році. Її започаткували сумівці Австралії та члени Тернопільської організації. З того часу сумівці щороку в листопаді вшановують пам'ять жертв Голодомору. Вперше я долучилася, коли мені було 17 років. Я тоді тільки прийшла в громадську організацію, і інші дружинники почали говорити, що от, у нас є така акція сопричастя. Я тоді ще, про неї нічого не знала, ніколи раніше не чула. І я вирішила, що я не готова голодувати, не готова відмовлятись від їжі, але молитва і добра справа, кожен сам повинен вирішити, що він може зробити. Історик Іван Янюк розповів, під час Голодомору 1932-33 року в Україні померли майже 10 мільйонів людей. Наслідок – це етнографічний, тому що на ці села вже в серпні 1933 року стартувала кампанія по переселенню людей з інших регіонів Радянського Союзу, в основному з Росії. Тому це вплинуло на етнічний склад населення. Власне, на цих територіях зараз проживають в основному етнічні росіяни, і, можливо, голод також посередковано вплинув на події, які зараз відбуваються на сході України, на російсько-українську війну. Леся Продоус, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.